Ускорить запуск экспортно-кредитного агентства для улучшения условий внешней торговли. С такой инициативой выступил премьер Владимир Гройсман во время специального совещания с участием представителей Минэкономики, нардепов и профильных экспертов. По словам главы правительства, это должно стать эффективным инструментом поддержки украинского экспорта. Підтримка українського експорту є надзвичайно важливою для розвитку національної економіки. І такі механізми є майже у всіх країнах світу. І ми сьогодні боремось за ринки світові. І тому маємо бути конкурентні, в тому числі з точки зору ресурсної підтримки українського експорту.